Доброго-доброго раночку! Ми раді вітати вас у прямому ефірі. Доброго раночку, наші любі телеглядачі! І ми з Вікторією вже починаємо бадьорити вас і розповідати вам цікаву та корисну інформацію. Так, сьогодні новий день і нова тема для обговорення. Тож ми з Галинкою вирішили поговорити про друге життя речей. Так, вирішили поговорити саме про речі. Ось зараз подумайте буквально на секундочку, заміркуйтеся, що ви робите зі своїми старими футболками, светрами, джинсами, котрі вам не подобаються, чи вже, на жаль, зносилися. Так, можливо, вони у вас уже почали таку виконувати функцію ганчірок, і ви ними витираєте пил. А можливо, ваші старі речі мають лише одну дорогу до смітника. Але повірте, що не завжди варто бути такими категоричними, і часом стара річ може стати новою і, найголовніше, такою ексклюзивною, оригінальною. Сьогодні протягом ефіру ми будемо показувати вам різноманітні цікаві варіанти, як із старої речі ви можете зробити щось нове, надзвичайно класне і ексклюзивне. Зараз пропонуємо розглянути, що ж можна зробити із, здавалося б, старої непотрібної футболки. Ось зверніть, будь ласка, увагу зараз на екран. Є футболки у минулому, а у майбутньому тепер спіднички. Тож, якщо у вас є маленькі дівчатка, можете змайструвати їм ось такі, таку обновку. А також можна зробити ось такі легінси для дітей, і вони чудово будуть носитися, і дітлахи будуть дуже задоволені ними. Так, а якщо ви маєте чудову фантазію і полюбляєте експериментувати, то зі старої футболки з легкістю можна змайструвати сережки, браслети, резинки для волосся. Так, а ще зі старої футболки, уявіть собі, можна пошити сумку. Справжнісіньку сумку, так, еко навіть. Можете подивитися, як правильно це зробити в інтернеті, там дуже багато різноманітних уроків. Еко-сумка може сподобатися вам, членам вашої родини, ви можете з нею ось влітку, наприклад, з легкістю ходити до магазину і класти ось туди різноманітні фрукти або ж інші покупки. Також футболка завдяки вашим вмілим рукам може легко перетворитися на подушку. Берете вашу стару, якусь непотрібну подушку, робите необхідну викрійку і вуаля, маєте цікаву і, найголовніше, ексклюзивну подушку. Так, ми бажаємо вам натхнення у такій справі перевтілення старої футболки на щось нове, цікаве та ексклюзивне. Нехай вас все обов'язково вдасться, але найголовніше не забувайте про першу функцію футболки і носіть її за призначенням. Я знаю, що у вас зараз виникають запитання, типу, за вікном сніг, так? Незрозуміло, зима то чи весна, але все ж таки є місце, куди ви можете піти саме у футболці. Це Галя так натякає на нашу чудову рубрику, що вже почав час розминатися, а вправи для неї підкаже Володимир Левченко. Ще один драйвовий ранок розпочинаємо разом з рубрикою «Енергія здоров'я». І сьогодні у нас, як завжди, зарядка. Максиме, вітаю, доброго ранку. Що сьогодні робити? Ми бачимо, у нас сьогодні новий інвентар. Я думаю, у кожного вдома є пара гантелей будь-яка. Або пара деяких пляшок, наприклад, там, з водою. Або, наприклад, так, зробити собі. Можна якесь обтяження будь-яке для того, щоб відчути вже себе сильніше, бо вже як зарядка нам, ми попрацювали над нею, і якісь силові показники у нас покращуються. Тому гантелі дуже гарно можуть нам зробити таке невеличке тренування, буквально 7-10 хвилин, і перед роботою, і відчувати себе в тонусі. І так, ми беремо гантелі. Нагадую, що все ми беремо з підлоги з рівною спиною завжди. Так, і, звісно, ми будемо тримати рівну спину всі вправи, які ми будемо робити сьогодні. Найперше, що треба зробити, навчитися з рівною спиною нахилятися вниз. Нахилятися до колін з рівною спиною і підніматися вгору. Ми робимо так декілька повторів. Я пропоную в цій зарядці просто зробити кожен раз, додавати якусь одну вправу, да? Один якийсь достатній рух. Ось ми можемо зробити нахил і потім зробити згинання рук з гантелями. Зробити вдих і видих. Зробити вдих і видих. Добре? З рівною спиною. Окей. Після цього, зробивши 5 повторів, ми можемо додати ще жим над головою вниз. Нахил, жим над головою. Окей, ще разок. Нахил, жим над головою. Такий маленький комплекс.
І додаємо ще одну вправу для спини. Ми робимо нахил. Робимо, дивись, нахил. Робимо тягу до тазу, як та тяга. Вниз, потім згинання, жим. І нахил, тяга, вниз, згинання, жим. Така комплексна. І ще разок давай. Нахил, тяга, вниз, згинання, жим. Залиш руки ось таким чином. До грудей. Вова, є? До себе? Є. І тепер ми виконуємо тільки присідання. Просто присів і підйом. Вдих з рівною спиною, видих. Вдих, м'яз живота підібрав, видих. І пам'ятаємо, що рівна спина. Ок, і тепер на кожен раз, кожне вставання, ти випрямляєш одну руку. Присів, випрямив іншу. Присів, випрямив. Вдих. Видих. 4, 3, 2, 1. Супер. Залиш одну гантель на підлозі. Чудово. Можна також присідати в різній стійці ножиці. Зробити ще собі декілька присідань в положенні ножиці. Одна нога на носок, рука на поясі, і гантель тримаєш перед собою. І просто присідаючи, опускаєш гантель вниз з рівною спиною. І піднімаєшся вгору. Вдих. Ззаду нога на носочку. Так, постійно. Зафіксуйся. І молодець. Вдих. Видих. 8. Вирівнюй спину. 6. О. 5. Вирівнюй спину. Тримай плечі. 4. 3. 2. 1. Чудово. Окей, далі ми пропрацюємо м'язи живота. Виходимо в положення коліна кисті і кладемо одну гантель перед собою. Дуже цікава така вправа, заодно мозок включається. Руки ставимо перед гантелю і подивись, що треба зробити. Положення коліна кисті. Тепер ми припіднімаємо коліна і тримаємо їх низько біля підлоги з рівною спиною. Вага тіла на руках. Твоє завдання – переставити гантель з одного краю на інший. Так, а тепер переставити з цієї руки з одного краю на інший. Молодець. І 3. Рівна спинка. Поставив. 4. Закінчив. Ноги накріст. Руки в сторону. З цього положення просто витискаєш. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Є. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще. Лопатки до центру. О. 3. 2. Отакі вправи. Раз по 30 можна зробити для того, щоб активізувати м'язи грудей. Закінчили. Гантелі на підлогу. Гантелі на підлогу. Можна взяти одну гантель. Руки за головою. Як додаткове обтяження, тримаємо голову і на видих робимо їжака. Скручуємось на видих. Втягуємо живіт і виконуємо роботу на м'язи живота. Продовжуй, Вова. О! Ноги на себе. Ось ще одна така драйвова зарядка у нас вийшла зранку. Максиме, розповідай, здавалося прості гантелі, скільки вправ можна виконувати? Можна виконувати все, що потрібно для людини, всі такі природні для неї вправи. Присідання, тяги, відтискання і використовуючи додаткове обтяження. Хай це буде одна гантель, дві гантелі або гиря, якщо у кого є дома. Можна використовувати для того. Головне – це нейтральне положення спини, контролювати свій хребет. Дякуємо тобі за ще одну зарядку. Нашим дочам бажаю залишатися з нами, дивіться наші тренування і будете ставати здоровішими. Доброго раночку, наші любі телеглядачі. Нагадаємо, що ми працюємо у прямому ефірі і разом з Вікторією вже готові налаштовувати вас на позитивну хвилю. І сьогодні вирішили поговорити про друге життя речей. Так, Галю, можна поговорити не лише про речі, а й про продукти. От буває часто, що готуєш страву, а потім залишається чимало інгредієнтів. І ти не знаєш, що з ними можна зробити. Тож ми підкажемо кілька таких цікавих ідей для кухні. Так, підтримую тебе. І найперше,
перша така вам невеличка порада. Якщо у вас, наприклад, скисло молоко, не поспішайте його виливати. Уявіть собі, із нього ви можете зробити тісто для млинців чи тож для оладок. Так, якщо ви помітили, що хліб почав черствіти, можете погодувати ними пташечок, от зробити так вида благородну місію, так? Або ж поріжте його невеличкими шматочками, посипте приправою і підсушіть в духовці. Вийдуть такі смачнющі стеки або ж сухарі. Так. Поїхали далі. Якщо ви обожнюєте нутеллу і у вас в баночці постійно залишається, ви не знаєте, що з нею робити, так? Але викидати просто так не хочеться, тоді є для вас дуже такий простий спосіб. Вам потрібно просто взяти молоко, склянку молока, підігріти його і це все залити у спорожнілу баночку з нутеллою. І уявіть собі, у вас вийде смачнющий гарячий шоколад. А якщо у вас залишилися вчорашні спагеті, то не поспішайте їх викидати, адже з них можна зробити фрітату. Для цього вам необхідно молоко, сир та кілька яєць. Галю, детальніше розкажи так, нам. Розкажу, тільки виправлю тебе не фрітату, а фрітату. Фрітату. Так, і що потрібно вам зробити? Дуже все просто. Ви берете, обсмажуєте цибулю в олії, потім туди додаєте вчорашні спагеті ваші, а далі залишаєте десь на 7 хвилин. Потім дістаєте яйця, можете 2 яйця взяти, можете 3, все залежить від того, яку ви порцію хочете зробити і наскільки у вас величезна сковорідка. Перемішуєте ці, взбиваєте яйця, додаєте туди трошки молока, це все знову взбиваєте, потім посолили, поперчили, залили це в нашу цибульку із спагетями, так, які зараз у нас на сковорідці. І потім вам потрібно взяти зелень, покришити у нашу вже таку напівготову фрітату і ще туди трошечки натерти сиру. Залишити це все буквально десь хвилиночок на 5, поки нижня частина не підрумяниться. Якщо ви побачили, що вона вже готова, вам потрібно просто перевернути, ще десь залишити на 5 хвилин і ось все у вас буде готово. Фрітата можете подавати і частувати нею своїх близьких. Слухай, ну такий чудовий рецепт. Ти знаєш, Галю, наш колега, кулінар Андрій Крижанівський, вирішив підтримати нас цією такою цікавою ідеєю, що можна приготувати з продуктів, котрі залишилися. І далі він підкаже нам, що ж можна приготувати зі звичайної звареної картоплі. Тож, давайте дивитися. Вітаю усіх глядачів у нашій програмі. Сьогодні знову ж таки будемо готувати щось цікаве, смачненьке. І мені надзвичайно сподобалась одна така група в інтернеті, називається «Антикризова кухня». Власне, звідти я й взяв рецепт страви, яку ми сьогодні будемо готувати. Отже, ми будемо готувати пиріг із картоплі, але з начинкою з м'яса і овочів. Ми не будемо замішувати тісто, тому фактично тісто картопляне буде готуватися досить швидко. І потім уже це картопляне тісто ми будемо класти начиночку і будемо запікати цей пиріг. В принципі, не досить така дорога ця страва. І давайте зараз перейдемо до того, які компоненти будемо використовувати. Якщо ми кажемо картопляне тісто, то для цього нам треба буде взяти наступні компоненти. Пару картоплин, приблизно 2-3 штуки, ми повинні їх обов'язково відварити. Крім цього, будемо брати 200 грам борошна, трішки солі, одне яйце, 50 грам вершкового масла. Це у нас буде замість тіста картопляна така основа. Потім, для того, щоб приготувати начинку, ми повинні взяти якийсь м'ясний компонент. Ну, от я надзвичайно полюбляю баранину, тому в мене є відварена баранина. Крім цієї баранини, ми можемо брати будь-яке м'ясо, це може бути курка, це може бути свинина, яловичина, що у вас буде під руками. Навіть ми можемо придбати в магазині фарш грам 300 і цей фарш на сковорідці підсмажити. Я відварив баранину, щоб вона була така м'якенька, я її буду потім нарізувати. Крім баранини, будемо використовувати пару цибулинок, один невеличкий помідор, пару яєць для того, щоб зробити заливку для нашого пирога. Ну і можемо використовувати кілька перчин солодкого перцю болгарського. В даному випадку в мене консервований домашній перець, порізаний пелюстками.
І його не треба підготовлювати ніяким чином, ми його поріжемо і будемо додавати у начинку. Якщо ми будемо використовувати солодкий, свіжий болгарський перець, то ми обов'язково його разом із цибулею повинні трішки спасирувати, тобто підсмажити до такого напівхрумкого стану. Крім цього, якщо ми використовуємо баранину, до неї доречна така приправка, яка називається зіра. Вона має такий дуже цікавий смак, дуже цікавий аромат, і вона підкреслює смак баранини. Якщо ми будемо використовувати або курку, або свинину, або яловичину, приправку можете додавати за власним смаком. Ну, безперечно, у нас буде свіжо змелений перець, тобто суміш перців. Ну і крім цього, в кінці ми вже, коли у нас пиріг буде практично готовий, за 10 хвилин до закінчення приготування цього пирога, ми повинні посипати його тертим сиром. Коли ж картопля зварилася, ми повинні її зцідити і потім підсушити. Що мається на увазі підсушити? Коли ми зцідили оцей відвар, в якому варили картоплю, ми повинні картоплю відкрити. Оскільки у нас гаряча каструля і гаряча картопля, відкриваємо все це і даємо кілька хвилин постояти. Зайва волога буде випаровуватися. Поки ми підсушуємо цю картоплю, з якої потім будемо робити пюре, ми можемо вже приступити до нарізування м'яса. Тобто, якщо, як я казав уже, м'ясо у нас відварене, то ми будемо різати його дрібненькими такими кубиками і потім будемо використовувати для приготування начинки нашого пирога. Поки ми порізали м'ясце, у нас вже картопля випарувалася волога. І тепер ми повинні картоплю перетворити на пюре. От уже я подрібнив картоплю на пюре. Нема ніяких грудочок. І тепер я буду сюди додавати вершкове масло. Вершкове масло. Ну, а також будемо додавати сюди ще сіль, одне яйце і борошно. І з цього всього ми замісимо таке картопляне тісто, яке будемо вистилати як основу для нашого пирога. Ось у нас утворилось таке м'якеньке, гладеньке тісто. І тепер ми повинні взяти форму, в якій будемо запікати наш пиріг. Це може бути і звичайна сковорідка, це може бути спеціальний термостійкий лоток чи форма для запікання. Тобто в будь-якому випадку той посуд, якому ми будемо запікати, ми повинні обов'язково змастити маслом, маргарином або ж смальцем. Тепер я тісто злегка розрівнюю на дошці, можна його злегка розкачати. Для чого я це роблю? Для того, щоб ми потім на цій формі, вже по змащених місцях, не розтягували тісто. Бажано це зробити на дошці. Перекладаємо тісто у форму і вже в формі будемо його підрівнювати до розмірів цієї форми, таким чином, щоб у нас утворився такий своєрідний кошик. Якщо у нас тут десь якісь дірочки є, ми повинні їх заклеїти і обов'язково зробити, підвищити краї цього тіста. Ну, оскільки ми використовуємо цибулю, то цибулю ми повинні злегка підсмажити, щоб вона у нас не була сирою у пирогі. Якщо перець, знову ж таки повторюся, якщо перець уже маринований, то будемо його просто нарізувати. Якщо перець буде свіжий, то будемо смажити його разом із цибулею. Поки пасирується цибуля, ми поріжемо помідорне півкільцями, ну і також будемо різати солодкий перець. Видаляємо з помідора місце кріплення плодоніжки і ріжемо ось такими напівкільцями. І також соломкою ми поріжемо солодкий перець. Тепер приготуємо заливку для пирога. І для цього нам треба у миску випустити 2 яйця, додати сюди солі, склянку молока і старано все це перемішати. Тобто підсолюємо яйця, розмішуємо їх до однорідного стану і обов'язково в процесі замішування з'єднуємо з молоком. Також сюди можете додати приправки на ваш власний смак. Це буде заливка. Цією заливкою ми будемо начинку у пирогу заливати і потім запікати. Формуємо сам пиріг. В першу чергу викладаємо приправлене м'ясо, вирівнюємо його рівним шаром. Потім перекладаємо сюди спасировану цибулю.
яку ми щойно приготували. Також вирівнюємо, ну, розкладаємо цибулю по всій поверхні м'яса. І потім викладаємо вже солодкий перець та помідори. А вже наприкінці будемо заливати все це підготовленою заливкою. І потім будемо посипати тертим сиром і запікати все це в духовці. Духовку я вже розігріваю. Температура запікання 180-200 градусів протягом 30-40 хвилин. Доброго раночку, наші любі телеглядачі. Нагадаю вам, що сьогодні середа, 7 березня, а тому саме час з'ясувати, що ж цікавого цього дня відбулося в історії. Галю, завтра та післязавтра у зв'язку з жіночим святом четверта п'ятниця оголошено вихідним днем. Втім, для більшості жителів України чи не найсвятішим днем є саме неділя – традиційний вихідний. Ну, взагалі, до чого я це все веду? Що саме 7 березня у 1321 році римський імператор… Не в тисячу, Вікторія, а в 321-му. 300... Я просто ще не прокинулася, вибачте, любі телеглядачі. Римський імператор Константин І Великий, який очолював вільне сповідання християнства, вперше проголосив неділю днем відпочинку. Так, ну і варто зазначити, що жодне розпорядження влади в історії люди не дотрималися із таким задоволенням, як ось цей от указ Костянтина. У неділю базари повинні були закриватися, а державні установи припинити будь-яку діяльність за винятком операцій зі звільнення рабів. Також не було, на жаль, ніяких обмежень на землеробській праці, у якій брали участь більша частина населення тодішнього. Так, і до указу Константина громадяни Римської імперії відзначали в неділю День Сонця. Відлуння цієї традиції зберіглося у сучасній назві неділі в європейських мовах. Константин дещо змінив традицію, а причиною тому став звичайнісінький сон. Адже напередодні найважливішої битви Константину приснився хрест на сонці і напис, який обіцяв перемогу з цим знаком. Сон насправді виявився віщим, і Костянтин здобув перемогу. А тому то і заборонив фізичну активність саме у неділю і вирішив присвятити її Господу. І з тих пір у християнських країнах у неділю всі віряни йдуть до церкви та моляться. А втім, варто зазначити, що у інших релігіях такого може і не бути, зокрема, ось в ісламі, а в Ізраїлі неділя є звичайним робочим днем. Так, ну а що ще цікавого цього дня відбулося в історії, дізнаємося у наступній рубриці. Цей день запам'ятався такими подіями. 321 рік за наказом римського імператора Костянтина І Великого неділю оголошено вихідним днем. 1573-й Іван Федорович заснував у Львові першу в Україні друкарню, про існування якої точно відомо історикам. 1876-й 29-річний американський винахідник Александр Грехем Белл отримав патент на телефон. 1933-й в американському місті Атлантик-Сіті Чарльз Дароу придумав популярну нині гру «Монополія». 1954-й. Дебютанти світового чемпіонату з хокею хокеїсти СРСР розгромили канадців за рахунком 7-2 і стали чемпіонами світу. 1967-й. Постановою ЦК КПРС та Радою міністрів СРСР для робітників та службовців запроваджено 5-денний робочий тиждень з 2 вихідними. 1976-й. В музеї воскових фігур «Мадам Тюссо» з'явився двійник Елтона Джона. До нього такою честю достоїлися лише учасники «Бітлз». Їх копії з'явилися ще в 1964 році. 1987-й, перемігши за очками у 12-раундовому двобої Джеймса Сміта, залізний Майк Тайсон став наймолодшим чемпіоном світу з боксу серед професіоналів важковиків. 1992-й, зіграні перші матчі першого футбольного чемпіонату України.
1994 Верховний суд США прийняв рішення, за яким пародії на оригінальні роботи не є порушеннями авторських прав і не потребують отримання ліцензій чи дозволів від власників таких прав. 2010 рік на 82-й церемонії вручення нагород «Оскар» Кетрін Бігелоу стала першою жінкою, яка отримала вищу нагороду Американської кіноакадемії за режисуру. Цього дня народилися 1765-й Жозеф Нісефор Ньєпс, французький винахідник, один з творців фотографічного процесу. У 1820-ті роки знайшов спосіб фіксування зображення при допомозі світлочутливого асфальтного лаку. 1856-й Порфирій Мартинович, відомий український живописець побутового жанру, портретист, графік, фольклорист та етнограф. 1875-й Моріс Жозеф Равель, французький композитор. 1908-й Анна Маньяні, італійська актриса. 1924-й Кобо Абе, японський письменник. 1929-й Ернст Оцвірк, австрійський футболіст, кращий футболіст світу 1952 року. 1932-й Володимир Дахно, український кінорежисер і художник-аніматор. Створив 23 стрічки, серед яких анімаційна серія «Козаки» та анімаційний фільм «Енеїда». 1943-й Марина Скибицька, українська та російська співачка. 1946-й Меттью Фішер, британський рок-музикант. 1959-й Лучано Спалетті, італійський футболіст і тренер. 1960-й Іван Лендл, американський тенісист чеського походження, восьмиразовий переможець турнірів Великого шолому, краща ракетка світу. 1963-й Еріка Леонард Джеймс, відома англійська письменниця, авторка еротичних бестселерів. 1972-й Борис Філатов, український журналіст, політик, адвокат, бізнесмен та чинний міський голова міста Дніпро. За православним календарем 7 березня День Ангела відзначають Афанасій, В'ячеслав, Опанас, Федір, Пилип, Параска, Віктор, Андрій, Сергій, Павло, Володимир, Микола, Степан, Іван, Михайло, Варвара, Єлизавета та Ірина. Доброго-доброго раночку, прокидайтеся. Ми поспішаємо ділитися з вами цікавою інформацією. Сьогодні говоримо із Вікторією про старі речі, про те, що часом можна їх не просто викидати, а давати їм друге життя. Та втім, якщо ви остаточно вирішили винести щось старе з дому, не обов'язково нести це на смітник. У Черкасах є організації, котрі з радістю візьмуть старенькі речі. Втім, зовсім непогані. Проте трохи згодом про це розкажуть наші ранкові гості. А тепер настав час дізнатися більше новин, тож ми передаємо слово Віталію Аністратенку. Доброго ранку, сьогодні 7 березня, до вашої уваги новини. Два тижні прорив на теплотрасі в одному з районів Черкас нема кому відремонтувати. Стовпи пари з підвалу і технічного колодязя по вулиці Саміла Кішки комунальників не турбують. Тоді як черкасці не перестають шукати відповідальних за стан пошкодженої труби. Доки литиметься гаряча вода по черкаських вулицях, дізнавалася Ольга Котляр. Геннадій Броварський мешкає у будинку по вулиці Саміла Кішки, 189/1. Побачивши стовпи пари з колодязя, чоловік звернувся до СУБУ. Більше двох тижнів стався прорив, незрозуміло. Спочатку не знали, що, дуже великі, пара йде гаряча. І приїжджали якісь працівники, викачали воду, вода текла аж до дитячого садочка, до 55-го. Думали, що відремонтують, ну ніякої реакції не було. Пара йде не тільки у технічній тепловій камері, а й у підвальному приміщенні будинку. Вода парує на лічильники тепла, які через це можуть вийти з ладу, говорить старша по будинку Наталя Іванівна. Ну, ніхто нічого не робить. Приїхали, відкачали воду і уїхали. Все,
Я ходила до наших сантехніків з тисарей. Вони сказали, що це не наше, і ми розбиратися вони не будуть. Шукайте. А як шукати? До кого йти? Виявляється, тепломережа належить Укртелекому, а ТЕЦ надає послуги з теплопостачання. Перші ремонтувати відмовляються через брак коштів, а на теплоелектростанції ремонтувати відомчу мережу відмовляються. Нині в Соснівському Субі вирішують питання по взаємодії між Укртелекомом і ТЕЦ. І він мені говорить, Укртелеком, що я сьогодні можу припинити теплопостачання на свій будинок. Я кажу, вибачте, будь ласка, мережа у вас на балансі, ви повинні слідкувати, ви повинні її ремонтувати, тому що мережа повністю вся, труба вся згнила, вийшла з ладу засувка. Вони пообіцяли, що вони гарантійним листом з ТЕЦ, вони ці питання вирішать. У департаменті житлово-комунального комплексу Черкаської міської ради про цю ситуацію знають. Змусити будь-яке відомство ремонтувати свою власність ніхто не може, пояснює директор департаменту Сергій Танюк. Підтоплення будинку немає, тому зараз все вирішується в юридичній плоскості. Ми маємо ту проблему, яка назрівала вже дуже багато років у місті Черкаси. Багато мереж є відомчими, багато мереж є безгосподарчими, тому в тому році була виконана дуже велика робота по передачі безгосподарських мереж на баланс міста. Цього року департамент житлово-комунального комплексу «Черкас» продовжить передачу безгосподарських чи відомчих мереж на баланс міста. Доти ж пориви на нічийних теплотрасах і надалі турбуватимуть тільки самих черкасців. Ольга Котляр, Олександр Кулик. Новини. Реєстр територіальної громади міста створять у Черкасах. Розроблять його за зразком програми, яка вже діє в Київській міській раді. У ньому буде інформація про всіх жителів міста, зокрема й новонароджених дітей. Цією програмою зможуть користуватися всі комунальні підприємства. ОСББ, зазначає директор департаменту організаційного забезпечення Лілія Маліщук. Ми зараз вивчаємо, наскільки можливо буде надати цю ж програму і ключі від цієї програми комітетам самоорганізації населення. Тобто ми не будемо, ми хочемо не завдавати, скажімо, лишніх таких вимог до жителя міста Черкаси. З 1 березня стартує весняна призовна кампанія. В області на строкову військову службу призвуть майже 600 чоловіків. Це юнаки віком від 20 до 27 років, які не мають медичних протипоказань чи відстрочок. Усі військовозобов'язані з початку призову повинні з'явитися до спеціальних комісій. Тему продовжить Ірина Філенко. Усі військовозобов'язані з початку призову повинні з'явитися до спеціальних призовних комісій для визначення їхньої придатності. Медичні комісії уже працюють і загалом призовників обстежить семеро лікарів. Якщо призовник не з'явиться до військомату, то нестиме адміністративну та кримінальну відповідальність. 10-денний термін призовник повинен прибути до військового комісаріату, якщо йому повістка не прийшла, прийти і з'ясувати, потрібен він чи ні. Якщо медична комісія визначила призовника як непридатного чи обмежено придатного до військової служби, то він звільняється від її виконання. Також військовий обов'язок можуть відтермінувати. Які підстави для того, щоб не призивати громадянина на військову службу? Основне – це навчання, як правило. Ну і є сімейні обставини – це наявність дитини до 3 років або 2 дітей. Також надає право на відстрочку. Якщо 2 дітей, то він взагалі звільняється від призову. Якщо у нього хтось з батьків або братів при службі в армії, в період служби в армії загинув, також він уже не підлягає призову. За словами заступника обласного військового комісара полковника Ігоря Яшкіна, 350 осіб призвуть до Збройних сил України, 150 – до Національної гвардії. Здійснюватимуть набір до Державної прикордонної служби та спеціальної служби транспорту. Хлопці служитимуть у військових частинах по всій території України і їх до АТО не залучатимуть. Ірина Філенко, Тамас Горозія. Новини. На цю мить у нас вся інформація. Наступний випуск новин о 8-й годині. Тоді побачимось.
Ще ж доброго раночку, наші любі телеглядачі. Хочемо подякувати нашим колегам з Черкаської служби новин. Сьогодні з Вікторією ми говоримо про старі речі. Часом не потрібно з ними прощатися, викидати їх у смітничок, а дати їм другий шанс, скажімо так, друге життя. Куди саме можна відносити старі речі, про це нам розповість наш гість із товариства Червоного Хреста. Вітаємо вас у нас в гостях. Я голова обласної організації товариства Червоного Хреста. Значить, ну, користуючись нагодою, хочу поставити до відома і привітати жителів нашої області, що у квітні місяці ми відмічаємо сторіччя товариства Червоного Хреста на Україні. Приймаємо ми одяг від населення. І хотів би подякувати всім жителям в районах, а особливо в місті Черкасах, бо майже кожен день дзвонять, телефонують, значить, самі привозять, в декого забираємо. Але речі, як правило, це дуже приготовлені, що їх можна зразу передавати за призначенням. Значить, куди ми віддаємо? Є комісія у нас, яка його це все оприбутковує, дивимося ці речі. А віддаємо, багато жителів приходить, особливо в сільській місцевості. Частина людей, переселенців, теж звертаються до нас. Ну, а так і іншим закладам. От у нас психіатрична лікарня номер 1 Шевченко. Значить, ми десь у тому місяці 500 з лишнім одиниць передали їм. То є будинки ветеранів. І Черкаський район на тому. Ну, в кожному є, які потребують. Є люди, в яких залишилися, ну, там, чи померли хтось, родичі, чи. І дуже такі, ну, добрі речі, і пальто, і кофти, і все, які, значить, вони здають нам, і ми передаємо. Але кожен день звертаються люди, то, що приносять, а то, що люди звертаються за отриманням. Тому будемо вдячні, значить, і, ну, я так скажу, що я і в суботу на роботі, ну, в суботу хоча б зателефонуйте по місцевому телефону 63 87 34. Ну, а по мобільному «Київстар» 067-473-4050. Я вам говорю, що все-таки через телебачення і радіо, так, все багато людей, що знають, що треба, і дзвонять кожен. От і сьогодні молода жінка дзвонить, каже, ну, тільки не погода, я привезу ці речі. Тому ми будемо раді, вдячні, і це все йде за призначенням. Буде особливо багато людей, які звертаються з сільської місцевості, дальні там, наприклад, населені пункти. Значить, так що йде воно за призначенням, і ми будемо тільки вдячні. Ну, будемо проводити із квітня місяця місячник товариства Червоного Хреста. Значить, ну, будемо звертатися, хто допоможе коштами, хто продуктами харчування. Ага, тобто ви допомагаєте не тільки одягом, а взуттям, а ще й продуктами харчування, можливо, ліками. Продуктами харчування, значить, ну, і надаємо матеріальну допомогу. Ну, я хочу сказати, що такий захід є, Руськополянський санаторій. У нас ми 25 років співпрацюємо. Багато там допомогли, я не буду робити перелік, але сьогодні проблема доставки дітей. Монастирище білет до Черкас дорожче, ніж до Києва. Тому ми вирішуємо ці питання, значить, по лінії товариства Червоного Хреста. Є при обласній державній адміністрації комісія по наданню допомоги. Трохи ми через комісію надаємо матеріальну допомогу. Тут ніякої крамоли немає, бо дитину треба лікувати і доставити. Якщо це бабуля виховує чи малозабезпечена сім'я, тому ці гроші переказуються по заяві, значить, заявнику, і вже можна доставити дитину. А санаторію ми от проводимо і під час місячника, і постійно. От в прошлому році ми там 6 тонн цибулі, тонн 4 картоплі і так далі, передаємо санаторію, і вони на цьому вже десь економлять, і краще потім, значить, більше ліків закуповують для лікування цих дітей. Тому ну, ви допомагаєте тільки організаціям, чи, можливо, там люди до вас дзвонять, от мені потрібен там... Кожний день звертаю. От сьогодні, значить, у мене, ну, заяв, мабуть, більше 200. Особливо в основному йдуть на лікування. Десь оперують кого, значить, ще щось. Ну, комісія
обмежені можливості, але ми стараємося все-таки і через Товариство Червоного Хреста, просимо комісію про облдержадміністрацію, нікому не відмовляє. Хотілося повернутися до теми одягу. Дивіться, ви сказали про те, що ви опікуєтеся санаторієм Руська Поляна, так? А які іще заклади? Можливо, це якісь школи обласні, можливо, це дитячі будинки, пансіонати? Значить, пансіонат є, наприклад, на базі лікарні номер 2 в Черкасах, хоспіс для хворих, онкохворих. Ми постійно продуктами харчування, і там пральну машину купили, і холодильник, і так далі, допомагаємо. Значить, відносно школ, я вдячний, ну, хотів би зразу працівникам шкіл, десь я в 7 чи 9 школах був, дзвонять, назбирали і продукти харчування, і одяг, і все ми його збираємо, значить, і потім звітуємо перед, як правило, це соціальні педагоги, але й директора шкіл, і це питання вирішуємо. Ви насправді робите чудову справу про те, що ви допомагаєте великій кількості людей. Ми обов'язково з вами побачимося трошки згодом у квітні, розкажете про діяльність прекрасної організації, так, яка допомагає нам думати, звичайним людям, не тільки про себе, так, але й допомагати іншим. Оскільки ми сьогодні говоримо про одяг, так, то от хотілося б роз'яснити трошки ось такі от моменти. Буває так, що людина думає, там старий одяг, класно, він підійде, можна віддати. Але ми розуміємо, що є певні якісь вимоги, звісно, до тих речей, які вам приносять. Правильно? Да. Які вони? Ну, я вам скажу, що на перших порах так бувало так, що приносили такий, що він, значить, не завжди люди хотіли брати. Зараз ця, як би можна сказати, система відпрацьована. Але ми хочемо, да, щоб дійсно приносили, щоб воно було випрацьоване, щоб не було, не перебирати його і не бути. Тому я думаю, що проблем зараз немає. І особливо мене вражає так, що от останні брати, ту суботу. Сім'ї, молоді люди, все це так викладено, що його приємно, і самі привезли. Ми ж даємо, я говорив, що і закладам там, і люди приходять. Зараз ось непогода така, пункти обігріву. От у нас, значить, є 4 пункти, де Товариство Червоного Хреста. Ми там даємо, багато людей приносять закладки, продукти, передаємо туди одягу, багато одягу, тому що холодно, це в основному вже ці безхатченки. Ну нікуди, це реалії нашого життя, і ми його передаємо, значить, передаємо цій категорії людей, і туди на пункти Червоного Хреста, і приходять до нас багато. Тому я тільки хотів би звернутися, що якщо хтось, може, ще не знав, що можна здавати Товариству Червоного Хреста, ми приймаємо і в вихідний день, там, в суботу, можете, то я дав свої координати, телефонуйте, а ми вже будемо вирішувати, бо є пенсіонер, який хворий, і є речі, але він не. То вже приходиться самим приїжджати, значить, і виясняємо його обставини, його життя, десь Червоний Хрест чим допоможе. А такі молоді люди, як правило, то самі привозять, дзвонять нам, і ми вирішуємо на це. Ми вдячні. Зараз достатньо, але зараз комплектуємо, значить, от на тій неділі десь, чоловік на 500 передали одягу в Золотоніжському районі, району. І для дітей, які знаходяться, багатодітні сім'ї, є ж різні категорізовані сім'ї, які, де люди, де діти потребують цього. То так, що іде, все йде за належний облік, і все йде за призначенням. І ми тільки, я говорив, що 4 магазини, які нам передають з комісії, але говорять, що питають люди, а куди ж ви його віддаєте? То ми от ще раз говоримо, що от іде збор. Ви кажете про те, що скоро у школах буде розвішено, так? Таке оголошення. Що саме там, з яким проханням звертаються до дітлахів, до вчителів? Та звернення, як правило, цими питаннями займаються соціальні педагоги, підтримці керівництва школи. Але, значить, діти відгукуються, бо, я вам говорю, що, оце в 9 школах забирали, загрузив машину, значить, речі, і від самих малих і до самих, і продукти харчування, одяг, взуття.
Значить, ну, проблем нема. Я просто вдячний. Іграшки можна іграшки приносити, наприклад? Іграшки можна? Іграшки, да. Буває так, що шкода викинути, іграшка гарна. Багато іграшок. Тому що ми і санаторію Руська Поляна, там дітки. Ми опікуємо дитяче відділення обласного протитуберкульозного диспансера. Значить, теж туди. Ну, є особливо там садочки в сільській місцевості, нема за що придбати, так що багато приносять речей, діти виросли, а іграшки вже не потрібні стали. Да. Нове, так, щоб, а що, наприклад, меблі? І меблі беремо. І меблі приймаєте. Все, що, щоб, я вам скажу, що от, ну, ветерани десь в прошлому році передали там ліжка і стільці. Ну, так, наче потреби, так. А потім звернулися переселенці, що отримали там, переселились квартиру, а нема ліжка, нема того, нема того. Так що будемо брати все і будемо вдячні, тому що значна категорія людей є, які сьогодні потребують. І якщо не ми, жителі області, Червоний Хрест не будемо, то хто буде цими питаннями займатися? Я ще раз хочу подякувати жителям нашої області за підтримку. За небайдужість. Так, а скажіть, будь ласка, от, чи величезна кількість людей телефонує вам? Чи який от відсоток звертається і віддає вам, наприклад, отак от, певні... Давайте я так скажу, що майже кожний день 3-5 осіб дзвонять, а тут навіть більше. І приходиться, я сам їду, забираю, бо для удобний для них час, тому що працює чоловік в одну зміну, вона в другу. А каже, якби ви в 7 годин приїхали на Гайдарата, то ми будемо вдячні. Якщо наші телеглядачі зацікавилися, ж таки, куди можна віддати старі речі, можливо, у вас там є якісь меблі, можливо, у вас є старе взуття, яке вам шкода викинути, можливо, є одяг. Зараз на телеекрані ви бачите номер телефону. Можете телефонувати, звісно, з'ясовувати так, куди можна підвести ось ці речі. Ми дякуємо вам за спілкування. Спасибі. Ми чекаємо вас вже трошки згодом, так, трошки детальніше згодом, поговоримо про Червоний Хрест. А поки дякуємо вам за те, що ви робите таку добру справу, знаєте, допомагаєте тим людям, котрі насправді потребують допомоги. Дякую вам за спілкування, за вашу небайдужість. А наші колеги, вони вирішили поцікавитися у черкащан, куди ж вони віддають старі речі. Якими були відповіді, дивіться в наступному сюжеті. Початком весни зимові речі почали займати багато місця в шафі кожного. Існує багато варіантів, як з користю позбутись частину свого гардеробу. Та чи користуються ними черкащани, зараз дізнаємось. Зазвичай я їх перебираю раз у 3 місяці та викидаю біля смітника, щоб без хатки могли перебрати і, можливо, їм щось знадобиться. Викидаю. Деякі свої речі я зберігаю на пам'ять, так як багато спогадів з ними пов'язано, і тому не хочеться так просто з ними розлучатись. Тому вони просто лежать в шафі. А дуже часто моя мама любить віддавати речі, якщо є хтось менший серед знайомих, або просто віддавати їх тим людям, яким це потрібно. Даю, випросую. Якщо речі такі, що їх ще можна одягати, тобто які мають вигляд, то віддаю, можливо, там знайомим, кому потрібно. А якщо таке, що вже нічого з нього не зробиш, то віддаю зазвичай. Ті, що не ношу і викидаю або віддаю людям, які нуждаються. Що не викидаємо, то віддаємо на потребуючих. Позитивно, але, чесно кажучи, ніколи цим не займалась. Руки не доходять. Ну, я ставлюсь до цього позитивно, якщо є така можливість, то чому б і ні. І моя мама декілька разів це робила. Ну, як, звичайно, якщо речі в доволі гарному стані збереглися, то є люди, які потребують допомоги і не завжди можуть собі все придбати. І якщо така допомога їм потрібна, то чому б і ні. Хорошо. Чому б і ні, якщо речі не нужні, вже рівали. Були спроби, ну, там, де я домовлялася з людьми, то там були такі умови, що речі повинні бути тільки новими, тільки чи там гарними. Тобто я зрозуміла, що це не має ніякого сенсу. Дуже позитивно. Так, тобто, ну, це треба робити. Так, ну, бо ми це в сім'ї робимо. По
отаким було спілкування з нашим гостем. Ви тепер дізналися, куди можна віддавати старі речі. До речі, приємно, що деякі черкасці також нашкодують одяг на благодійність. Так, ну що ж, а ми продовжимо тему старих речей далі. І, Вікторія, у мене до тебе запитання. У тебе в шафі багато джинсів старих, непотрібних? Є такі, є багато у мене джинсів непотрібних, вони в мене так в стопочці лежать. Я вирішила запропонувати тобі і нашим телеглядачам такі цікаві варіанти, що можна зробити зі старими джинсами. Я думаю, це цікава ідея. Поїхали. Пропоную вам зробити такий собі органайзер. Якщо ви, наприклад, художник, то ви можете ось такі кишеньки різноманітні покласти якомога більше пензликів чи то фарб. Дуже цікава ідея. І якщо ж ви, наприклад, не художник, тоді чоловікам можна використовувати це, наприклад, для того, аби складати гарно інструменти, а жінки можуть класти туди різноманітні речі, наприклад, за доглядом за волосся або ж щось інше. Тобто все залежить від вашої фантазії. Головне правило – зробити якомога більше кишеньок. Слухай, ну цікаві такі ідеї, а ще можна пошити цікавий сучасний килимок. Якщо він вам підходить за стилем, наприклад, можна його використовувати вдома, ось як на фото, все у такому джинсовому стилі. А якщо ж не підходить, то можна його брати з собою, наприклад, влітку на пікнік. Так, дуже цікава ідея. Ну, далі йдемо. Якщо ви, наші любі телеглядачі, не боїтеся таких цікавих експериментів і хотіли подовше повозитися із джинсами, тоді рекомендуємо вам із такої тканини зробити собі черевички. Можна зробити собі капці або, наприклад, навіть такі уже солідні осінні чи весняні черевики. Дуже цікаво, нестандартно і 100% ексклюзивно. Мені дуже сподобались ці капці, треба собі таке теж зробити. Майструй, Вікторія, майструй. Так, в мене ж є стопка джинсів. Так, наступний цікавий варіант – це фартушок. Тут можна пофантазувати і оформити його, як вам заманеться. Так, цікаво, можна шити, якщо є старі джинси, чому б і ні, зробити, наприклад, собі, доньці, так, або ж синочку, ось такий гарний фартушок креативний. Поїхали далі, я запропоную для любителів гаджетів, чи телефонів, чи різноманітних планшетів, чи ж навіть ноутбуків, поекспериментувати і зробити класний чехол саме із джинсової тканини, він вийде стильним і практичним. Ну, здавалося б так, от звичайні старі джинси, але якщо пофантазувати, можна створити справді от такі необхідні речі, як головне ексклюзивні. Наша колега Тетяна Зозуля, вона перейнялася темою другого життя. Що вона нового запропонує зробити із старих речей, дізнаємося у сюжеті. Вітаю вас, шановні телеглядачі! З вами рубрика «Все про все». Сьогодні ми презентуємо для вас надзвичайно цікаву тему і розкажемо, як повернути нове життя старим речам. І допоможе нам цьому, як зазвичай, Надія Олександрівна. Отож, я вас вітаю у нашій рубриці. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні ми покажемо? Сьогодні я познайомлю вас з технікою, яка допоможе повернути жизнь старым вещам и вернуть тоже к жизни вещи, которые морально устарели, скажем так. Ну и напоследок будет сюрприз небольшой. Вот здесь показана макитра керамическая, которая полностью лопнула. Мало того, что она имеет вот здесь все разбитости, такие край весь разбит, тут идет по всей емкости трещины до конца. Ее надо было запечатать. Форма очень красивая, интересная сама по себе. Ее надо было, я эту технику называю запечатать, поскольку используется минимум материала. Это салфетки, берется краска акриловая на водной основе, но для наружных работ. Она более прочная. Вот эти поверхности можно мыть и под проточной водой, но воду в этом держать нельзя. Воду можно держать вот в таких вещах, поскольку внутри это обработано не было. Здесь задекорирована верхняя поверхность, убраны все щербинки, которые были. Ну вот фруктовница такая, чашечку с блюдцем
Это осталось то, что от сервиза. Здесь был неинтересный рисунок, на мой взгляд, и он был сервиз советских времен, второй сорт, и рисунок был смазан немножечко. Форма мне нравится, с позолотой. Так я решила оставить это. Які матеріали ми можемо повертати знову до життя? На всі матеріали? Ну от, що касаємо такої техніки, що я пробувала сама. Це стекло, кераміка, дерево, метал, пластмас, бумага. Бумажні коробки, це можна робити, картонні коробки. Це от можна робити, так обрабатувати. Ну, есть вещи, которые функционально потом служат в виде вазочки. Та же самая макитра, я ее использую как кашпо под орхидею. Но здесь еще одно кашпо наружное, и еще там есть кашпо, потому что соприкасаться ежедневно со влагой, оно все-таки будет отходить. А поскольку эта керамика, трещины до самого дна идут, надо было и изнутри запечатать это все. А потом горшочек вставлен, грунт подобран, кора. Ну вот, оно у меня дома стоит на подоконнике. Это кашпо радует меня и своей формой. Не знаю, я, например, нахожу очень такую интересность в этом. Корешки, вот тут неровные эти края, мне это нравится. Кому нравится, может, кто возьмет на вооружение. Кто-то спасет старый бабушкин горшок, кому-то что-то по наследству попало. Потому что многие имеют своих родственников в селе, приезжая, видят эти горшочки. Рука не поднимается у многих разбить их или пустить куда-то их. Так что воспользуйтесь таким советом. А сколько часу идет на то, чтобы вернуть до нового життя? Ну, если вы заинтересованы, не отходя от рабочего стола, вы начнете и закончите этот предмет. Смотря какой предмет. Доброго раночку, наші любі телеглядачі. Ми продовжуємо бордюрити вас у прямому ефірі і сьогодні говоримо, куди ж дівати старі речі. Ну, Галю, пропоную зараз розповісти нашим телеглядачам, що робити із старими дисками, адже у багатьох є вони, а в аерофлешок вони нам взагалі не знадобляться. Так. Так, я тебе підтримую. І перший цікавий варіант – зі старих дисків можна порізати і зробити новорічні іграшки. Так, я знаю про те, що у вас зараз виникає запитання, що це не актуально, в принципі, у таку пору року, але з часом вони вам точно знадобляться. Так, а ще увімкнувши свою фантазію, можна зробити креативний фотоальбом, використавши старі непотрібні диски. Так, поїхали далі. Я вам запропоную змайструвати із дисків підставку для чашки. Цікаво, практично і, головне, ексклюзивно. Галю, ось ти казала, що із джинсів можна зробити чудовий органайзер, так? А ось таке саме можна створити, тільки використовуючи старі диски. Так, ось ми з Вікторією сказали вам кілька таких порад, що можна зробити із старих дисків. Далі поговоримо ще на цю тему, а поки що передаємо слово нашим колегам із відділу новин. Доброго ранку, сьогодні 7 березня, до вашої уваги новини. Два тижні прорив на теплотрасі в одному з районів Черкас нема кому відремонтувати. Стовпи пари з підвалу і технічного колодязя по вулиці Саміла Кішки комунальників не турбують. Тоді як черкасці не перестають шукати відповідальних за стан пошкодженої труби. Доки литиметься гаряча вода по черкаських вулицях, дізнавалася Ольга Котляр. Геннадій Броварський мешкає у будинку по вулиці Саміла Кішки, 189/1. Побачивши стовпи пари з колодязя, чоловік звернувся до СУБУ. Більше двох тижнів стався прорив, незрозуміло, спочатку не знали, що, дуже великі, пара йде гаряча. І приїжджали якісь працівники, викачали воду, вода текла аж до дитячого садочка, до 55-го. Думали, що відремонтують, ну ніякої реакції не було. Пара йде не тільки у технічній тепловій камері, а й у підвальному приміщенні будинку. Вода парує на лічильники тепла, які через це можуть вийти з ладу, говорить старша по будинку Наталія Іванівна.
Ну, ніхто нічого не робить. Приїхали, відкачали воду і уїхали. Все. Я ходила до наших сантехніків, слісарів. Вони сказали, що це не наше, і ми розбиратися вони не будуть. Шукайте. А як шукати? До кого йти? Виявляється, тепломережа належить Укртелекому, а ТЕЦ надає послуги з теплопостачання. Перші ремонтувати відмовляються через брак коштів, а на теплоелектростанції ремонтувати відомчу мережу відмовляються. Нині в Соснівському Субі вирішують питання по взаємодії між Укртелекомом і ТЕЦ. І він мені говорить, Укртелеком, що я сьогодні можу припинити теплопостачання на свій будинок. Я кажу, вибачте, будь ласка, мережа у вас на балансі, ви повинні слідкувати, ви повинні її ремонтувати, тому що мережа повністю, вся труба вся загнила, вийшла з ладу засувка. Вони пообіцяли, що вони гарантійним листом стецем, вони ці питання вирішать. У департаменті житлово-комунального комплексу Черкаської міської ради про цю ситуацію знають. Змусити будь-яке відомство ремонтувати свою власність ніхто не може, пояснює директор департаменту Сергій Танюк. Підтоплення будинку немає, тому зараз все вирішується в юридичній плоскості. Ми маємо ту проблему, яка назрівала вже дуже багато років у місті Черкаси. Багато мереж є відомчими, багато мереж є безгосподарчими. Тому в тому році була виконана дуже велика робота по передачі безгосподарських мереж на баланс міста. Цього року департамент житлово-комунального комплексу «Черкас» продовжить передачу безгосподарських чи відомчих мереж на баланс міста. Доти ж пориви на нічийних теплотрасах і надалі турбуватимуть тільки самих черкасців. Ольга Котляр, Олександр Кулик. Новини. З 1 березня стартує весняна призовна кампанія. В області на строкову військову службу призвуть майже 600 чоловіків. Це юнаки віком від 20 до 27 років, які не мають медичних протипоказань чи відстрочок. Усі військовозобов'язані з початку призову повинні з'явитися до спеціальних комісій. Тему продовжить Ірина Філенко. Усі військовозобов'язані з початку призову повинні з'явитися до спеціальних призовних комісій для визначення їхньої придатності. Медичні комісії уже працюють і загалом призовників обстежить семеро лікарів. Якщо призовник не з'явиться до військомату, то нестиме адміністративну та кримінальну відповідальність. 10-денний термін призовник повинен прибути до військового комісаріату, якщо йому повістка не прийшла, прийти і з'ясувати, потрібен він чи ні. Якщо медична комісія визначила призовника як непридатного чи обмежено придатного до військової служби, то він звільняється від її виконання. Також військовий обов'язок можуть відтермінувати. Які підстави для того, щоб не призивати громадянина на військову службу? Основне – це навчання, як правило. Ну і є сімейні обставини – це наявність дитини до 3 років або 2 дітей. Також надає право на відстрочку. Якщо 2 дітей, то він взагалі звільняється від призову. Якщо у нього хтось з батьків або братів при службі в армії, в період служби в армії загинув, також він уже не підлягає призову. За словами заступника обласного військового комісара полковника Ігоря Яшкіна, 350 осіб призвуть до Збройних сил України, 150 – до Національної гвардії. Здійснюватимуть набір до Державної прикордонної служби та спеціальної служби транспорту. Хлопці служитимуть у військових частинах по всій території України і їх до АТО не залучатимуть. Ірина Філенко, Тамас Грозія. Новини. До Дня українського добровольця, який вдруге відзначатимуть цього року, 14 березня, у Черкасах запланований показ документальної стрічки та виставки світлин і портретів воїнів, зокрема, й загиблих на Сході. Встановлено пам'ятну дату, аби вшанувати мужність і героїзм захисників України та привернути увагу до учасників добровольчих формувань. Так, 13 березня о 16:00 у обласному художньому музеї відкривається виставка світлин Олеся Кромпляса під назвою «Промка». Її автор відзняв промзону Авдіївки та бійців, які там перебували. А 14 березня о 14 годині у кінотеатрі «Україна» відбудеться зустріч із бійцями-добровольцями. А ще тут демонструватимуть виставку портретів загиблих на Сході бійців із Черкас та воїнів, які повернулися додому. Опісля учасників чекає перегляд документального фільму «Війна химер». Це історія про війну, кохання та смерть. За мить мої колеги даруватимуть вам гарний настрій, а на цю мить у нас вся інформація. Побачимось о 8:30.
вчора так було. Дякуємо нашим колегам за підтримку. Те, що ми з Вікторією сьогодні говоримо про те, що можна дати старим речам другий шанс. А верніше, якщо вони вам не потрібні, віддати тим людям, котрі насправді це потребують. Саме сьогодні на цю тему ми поговоримо із нашою гостею. До нас завітала Юлія Гаврись, вона соціальний працівник, а такої благодійної організації «Від серця до серця». Доброго ранку, Юлю. Доброго ранку. Так, ну, перш за все, хотілося поговорити, чим допомагаєте людям, як допомагаєте? В нас на базі нашої організації є центр реінтеграції для безпритульних громадян. Люди там можуть до нас прийти з вулиці, без документів ми їх приймаємо, якщо немає документів, відновлюємо. Можуть прийти і пожити в нас безкоштовно півроку. Також ми їх безкоштовно харчуємо, ну, якщо потрібно, допомагаємо з працевлаштуванням, надаємо одяг, якщо є такі люди, в яких немає одягу, або він такий трошки зношений, надаємо їм одяг той, що нам передають люди з міста нашого прекрасного, з області. Ну і також робимо прописку, якщо це потрібно, наприклад, для відновлення документів або для оформлення субсидій, там, пенсії і тому подібне. Юль, а скажіть, будь ласка, взагалі от про одяг, так? Я розумію, що є певна категорія, так, людей, яка приходить і насправді бачите про те, що треба змінити одяг. А який відсоток у вас з уже запасів одягу, так, які принесли багато, чи вам іще треба додатково? Насправді одягу не так багато, тому що передають нам зазвичай одяг, який не потрібно. Це може бути літній одяг, якісь бабусині блузки, там штани, щось таке, спідниці. Але насправді зараз, ви бачите погоду, немає в нас теплого одягу в такому запасі, який міг би нам, був потрібний нам. Тому в нас є дуже велика потреба в тому, щоб приносили саме теплий одяг і взуття. Тому що до нас приходять люди, в яких немає навіть взуття теплого по сезону. Приходять в кросівках рваних, іноді навіть в жахливому взутті, ледь не босі приходять до нас. Тому в взутті насправді найбільша потреба. Взуття, теплий одяг, наприклад, куртки, якісь штани також теплі, тому що передають, зазвичай не дуже. Ну, а от черкасці, вони активно там допомагають, приносять одяг, взуття, можливо, ще щось, приносять ліки, продукти харчування. Так, ви знаєте, я дуже була вражена, це я вже працюю в цій програмі наче другий рік, і дуже багато людей звертаються, бабусі навіть звертаються, говорять, я закаток багато зробила, приїдьте, я вам віддам, я можу з вами поділитися, мені не шкода, в мене є ще. Ну, також приносять одяг, дуже багато телефонують і в суботу, і в неділю телефонують, говорять, що давайте, скажіть, як вас знайти, ми привеземо, ми допоможемо, що вам може треба. Насправді дуже активно. У нас була така ситуація, що взагалі в нас дітей немає. Ми дітей безпритульних не беремо, бо цим займається соціальна служба. Але звернулася до нас жінка, в якої троє дітей. Зовсім маленький, я не пам'ятаю, декілька місяців, декілька рочків і трошки старша дитина. І нам присилали для них одяг навіть з Одеси. Уявляєте? Десь вони побачили чи на Фейсбуці, чи десь побачили репортаж про цю сім'ю. І мені просто прийшло повідомлення на телефон, що на новій пошті для вас є посилка, заберіть. Я прийшла, там така велика коробка, нам принесли одяг, так. І навіть з Черкаської області, з усієї області присилають нам новою поштою, платять за це самі і таким чином нам присилають одяг. Таку дуже добру справу роблять. Да. Ми навіть були дуже вражені. Ви уявляєте, з Одеської області. Це ж так далеко. Юль, а якщо ми говоримо про безхатьок, скажіть, будь ласка, хто до вас частіше приходить, жінки чи чоловіки? Чоловіки частіше приходять. У нас по кількості є десь 30 місць для чоловіків і менше для жінок. Ну і в нас жіночі місця, мені здається, ніколи не були ще заповнені повністю, щоб у нас були. А якщо брати взагалі кількість людей, так, яка до вас звертається, скільки це? Тому що я, знаєте, ніколи не цікавилась, яка у нас кількість безхатьків. Чи є у вас така статистика? В нас взагалі за минулий рік більше 300 людей, це тих, що нових прийшли до нас. Ще були такі, що вони в нас колись були, прийшли заново. Тобто більше 300 чоловік
до нас звернулось. Зараз у нас місця всі заповнені, тому що погодні умови такі. Кожного дня приходять нові люди, просяться, але, на жаль, ну, ми стараємось не відмовляти, але буває таке, що, правда, немає куди поставити навіть ліжко, ну, доставити якось, щоб хтось там переночував. Не є, наприклад, такі безхатьки, які потім там знайшли роботу, вже працевлаштовані, так, мають вже житло якесь або знімають якусь квартиру. Да, ви знаєте, в нас таких також випадків є багато. Є люди, які пожили у нас, там була в нас жінка, пожила 2 місяці і з'їхала на квартиру. Зараз в неї все добре, вона мені телефонувала, говорила, що ну все в неї добре, живе вона з чоловіком. Є багато таких історій, коли справді навіть відновлюються сім'ї, знаходять своїх родичів, ну там якось відновлюють зв'язки і потім ну з'їжджають від нас, і все в них, ми сподіваємось, добре. Ви потім їм ще після цього якось допомагаєте? Так, якщо потрібно, ми не відмовляємо. Може, комусь потрібно щось з документами, чи якась психологічна допомога. Є в нас психолог на базі організації, приймає. Ми нікому не відмовляємо, що треба. Ми навіть, в нас був випадок, коли в нас, до нас прийшла жіночка з паспортом СССР. Ми їй допомогли, відновлювали документи, зробили їй пенсію. І ну, вона така трошки похилого була віку. Ну, чому була? Я похилого віку, вибачте. Вона зараз знаходиться в центрі для людей похилого віку. Ну, тут в нас в області, я забула просто, як він називається. Також ну, допомогли ми їй пенсію оформити, тому що документів не було, було все втрачено. Дуже така гарна, як на мою думку, історія вийшла. Юля, скажіть, будь ласка, чи багато волонтерів, які приходять, допомагають також хоч чимось? Ну, в нас багато людей, ті, що звертаються, надають таку більше матеріальну допомогу. Ну, таких, хто приходить, у нас немає. У нас на базі організації готують самі безпритульні, які проживають. У нас є відповідальні там люди, яких ми вже знаємо, перевірені. Вони готують самі на всіх там, ну і таким чином ми справляємось. Якщо говорити, наприклад, про постійних допомагачів, скажімо так, є, наприклад, якась людина, якась сім'я там, чи, можливо, якась бабуся, яка свідомо кожного місяця телефонує, сьогодні я дам вам те, наступного місяця в мене є там те, є ви така знаєте, категорія? В нас є такі приклади, в нас є жіночка, живе вона на митниці, яка постійно нам допомагає, вона мені телефонує, як ви кажете, кожного місяця практично, і говорить, в мене є речі, але вона не може їх привезти, ну, а в нас теж якось умови не дозволяють їздити за цими речами. Вона говорить, що їх багато, і як їх до нас доставити. Ну, ми щось вигадаємо, я думаю, бо також телефонувала бабуся в нас є, яка вже 3 рази, мабуть, віддавала нам речі. І такі гарні, багато речей там і від чоловіка лишилось. Ну, і закатки якісь такі речі. Ну, взагалі, які найнеобхідніші речі? Так, от взимку це зимовий одяг, зрозуміло. А от, наприклад, якщо брати взагалі всі пори року? Ну, зазвичай нам не вистачає продуктів харчування. У нас була така ініціатива, ми їздили, годували безпритульних на ЖД вокзал раніше. Ми їздили, готували в себе на базі організації гарячі якісь продукти, там чай, щось таке, і їздили їх там годували. Зараз, на жаль, немає такої можливості, тому що не вистачає продуктів навіть для тих, хто в нас проживає. От буквально сьогодні до мене підходить бабуся, яка готує нам обіди. Ну, не нам, безпритульним, які в нас проживають. І говорить, принесіть з дому 10 картошин, вам вони нічого не допоможуть, а я хоч людей нагодую. Ну, в такому плані, то ну, не вистачає дуже, не вистачає продуктів харчування, людей багато. Я ж говорю, раніше ми могли собі дозволити годувати людей ще з вулиці, які в нас не проживають, а зараз, на жаль, не вистачає і нам. Ну, нашим. Юль, як вас можна знайти, як вам можна допомогти? Куди звертатись, куди телефонувати? Я взагалі даю свій мобільний телефон, тому що ну, на такий стаціонарний не завжди я біля нього сижу і телефонують мені на мій номер. Ну, можу його. Так, ми зараз на телеекрані з'явиться номер телефону Юлії, тому ви можете їй телефонувати. Щоправда, можна не о 6-й там, да, чи Юлю, котрі ви починаєте часові межі. Бажано не суботу, неділю.
з 10 по 6 ми працюємо. А де розташований центр, куди можна нести? Рєпіна 12/1, наша адреса точно. Саме туди можна приносити речі, якщо там раптом у вас є зайва, можливо, банка варення або якісь ще смачні запаси так продуктів, або, можливо, якщо у вас є 10 зайвих картоплин чи, можливо, тепле взуття, можете телефонувати Юлії і допомагати тим людям, які, можливо, з часом також змінять своє життя і вийдуть, скажімо так, на новий рівень, так і перестануть бути в статусі безхатніх. Юль, дякуємо вам за те, що ви завітали до нас на гостину, за те, що скільки цікавого розповіли про таку організацію. Я думаю, що нашим телеглядачам тепер цікаво, і вони знатимуть, що можна робити зі старими речами. Дякую. Так, дякую за спілкування. Наша колега Тетяна Зозуля далі розкаже, як із старої непотрібної речі можна зробити щось нове для свого інтер'єру. Отож, я думаю, вам уже цікаво, тож давайте дивитися. Ми продовжуємо вам розповідати про те, як повернути старим речам нове життя. Отож, сьогодні у нас нова композиція. І, Надія Олександровна, розкажіть, що сьогодні ви для нас приготували? Сьогодні, от, теж повторюсь, запечатаний горшок. Видите, яка ізумительна форма цього горшка? Тоже саме треснув, розбит був до определеного. Здесь где-то находился трещина. Внутри до трещинки я внутри ничего не делала, не опечатывала, опечатала по наружке. И этим горшком, горшочком пользуются в музее, ставят в них цветочки, в этот горшочек. Так что он функционален. Перчик – это чистый такой декор. Купила я перец, я не делала его, просто все запечатала в белую салфетку. Вот это вот, это возвращение старой вещи, тоже запечатала в салфеточку таким же способом. И эта корзинка, блюдо, она служит. Ну, вот самое, наверное, интересное – это курочка, возвращенная к жизни, как декоративная. Тут были натуральные перышки, удачно моль съела их, и надо было вернуть ее к жизни. Настолько она была интересная, что мне захотелось ее вернуть. Я то же самое запечатала в салфеточку, как все делаю. Она была серенькая, и мне вот захотелось ее оставить такой, какая она есть. И яйца, куриные яйца, выдутые. Содержимое выдутое путем проделывания двух отверстий, таких, моем яйцо, проделываем отверстие и выдуваем содержимое. Пустые, они подсыхают немножечко, точно так же запечатываем, они как теннисные шарики не бьются. Вы можете использовать как элемент декора, не прикрепляя крепление, а можно сделать с креплением. Подвесные такие. Кому не интересно белый цвет, можно даже наносить сюда рисуночек. Или же их делать в другой краске. Но я сделала традиционно белые яйца и одно красное, символ Пасхи. Вот такая композиция получилась. Розкажіть, будь ласка, що складніше робити? Якісь мілкі деталі чи все ж таки більш громіздкі матеріали? Ну, проще, конечно, делать большие предметы, потому что площадь большая. А уже когда маленькие предметы, вот, например, здесь надо было подобраться, вот здесь надо было подобраться, маленькие кусочки. Конечно, там, где мельче работа, она сложнее. Но все интересно. Если вам интересно, работа не является сложной, все легко получается. Единственное, яйца очень просто тоже делаются такие они. Вот посмотрите, тут получилось так, что отверстие получилось огромное, а путем наклеивания нескольких слоев салфетки оно сравнялось. В принципе, оно сравнялось. А скільки нам потрібно часу для того, щоб підсохла основа і краска засохла, і вже можна було її використовувати в побуті?
акриловая краска, она вообще-то сохнет быстро. Пару часов и высохла. Но если вам надо ускорить этот процесс, можно использовать бытовой фен. Подсушить быстренько и уже... Единственное, вот мы когда ведем окрас и запечатывание, дошли до определенного места, мы держать не можем. Ну, все это я делаю в перчатках, потому что и руки запачкаются, и аллергия может быть у человека. Она у меня есть, кстати. Но все равно, превыше всего вот, та цель, которую я преследую. Мне хочется это сделать, я буду делать. Напьюсь таблеток и буду делать. И... Надо быстрее закончить. Беру фен, подсушила, заканчиваю вторую сторону, быстренько это все делается. Быстро. При помощи фена все быстренько подсыхает. Солнечная погода, тоже время быстро подсыхания. Доброго раночку, прокидайтеся разом з нами. Сьогодні ми з Галиною хочемо надихнути вас зробити справжню ревізію у своїх шафах, комодах, антресолях та кладовках для того, аби розібрати свої старі речі. З'ясувати, які з них потрібно віддати на благодійність, а з яких треба зробити щось нове, цікаве і оригінальне. Так, і маємо для вас абсолютно кілька цікавих і креативних ідей. Якщо у вас, наприклад, завалялася краватка, з неї можна зробити ось такий прекрасний чехол для телефону. Також радимо збирати вам пробки від винних пляшок. З них можна зробити килимок у ванну кімнату. Також пробка добре відштовхує воду, тому такий килимок буде практичним доповненням інтер'єру. Так, поїхали далі і хочемо порекомендувати вам не викидати, якщо у вас раптом зберіглися якісь старі газети, там 50-х, 60-х років, не викидати їх, а ось такі класні шпалери з них можна зробити і оживити інтер'єр, зробити щось таке у ретро-стилі. Так, якщо не треба йти в магазин за обоями, а можна купити такі газети і зробити, прикрасити свій інтер'єр. З дерев'яних ящиків, з яких, наприклад, перевозять, в яких перевозять фрукти, можна спорудити цілу стіну. Вона вийде дуже функціональною, по суті, це такий вбудований стелаж. Так, що ж, наші любі телеглядачі, експериментуйте, обов'язково пробуйте щось нове, придивіться до старої речі, можливо, вона вам знадобиться. Ну і далі передаємо традиційно слово Тетяні Зозулі, тому що вона майстерно взялася за цю тему і вже готова продемонструвати вам класний майстер-клас. Ми нарешті навчимося виконувати цю техніку самостійно. Отож, Надія Олександрівна, що нам для цього потрібно? Нам для этого нужен минимум материала, это краска акриловая на водной основе, повторяюсь, для наружных работ. Салфетка, кисточка и предмет, который мы декорируем. В данном случае это будет яйцо. Куриное яйцо берем, моем его, обязательно с мылом, поскольку мы будем соприкасаться с ним непосредственно. Делаем два отверстия. Старайтесь сделать среднее отверстие, чтобы можно было выдуть содержимое яйца. С одной стороны, с другой стороны сделали отверстие. Вымытое яйцо, выдуваем содержимое. Губами выдуваем, прикасаясь. Выдули. Смыли то, что у нас осталось на поверхности, и начинаем декорировать. Вот это яйцо я, когда делала отверстие, у меня пошло вот такие трещины большие. Это не страшно, не выбрасывайте, это все исправимо. Взяла, наношу на поверхность яйца эту краску. Краска является одновременно и как клей, и как основа под салфетку. Салфетку я взяла, предварительно оборвала края, чтобы салфетка имела неровные края. Вот такие вот края. И начинаю запечатывать салфеточкой. Прижимаю этой же кисточкой. Одновременно оно и клей, и краска. И третье дает фактуру.
мы уже показывали, чем больше слоем на этом яйце, тем больше оно имеет прочность, как пластиковое такое, как теннисный мячик, оно даже может... прыгать и не разбиваться. В редких случаях оно разбивается, и все равно разбиваясь, оно сохраняет форму. Вы по звуку чувствуете, что внутри яйцо лопнуло, но форму оно сохраняет. Конечно, если на него надавить определенной массой, оно уже будет непригодно как декор. Я тут закрываю два отверстия, просто я хочу это яйцо сделать без крепления. Высыхает довольно-таки быстро. Если нам надо ускорить процесс, мы берем фен, бытовым феном это ускоряем. Готовое яйцо. Я також вирішила спробувати освоїти цю техніку і створити зі звичайної пластикової бляшанки підставку для канцелярії. За такий короткий відрізок часу ми навчилися декорувати і прикрашати різні предмети. Отож і вам, шановні телеглядачі, бажаю взяти на замітку цю техніку і спробувати власноруч створити такі предмети. Ми вітаємо вас у прямому ефірі. Сьогодні ми говоримо, що треба давати другий шанс речам, експериментувати, робити з них щось цікаве, оригінальне. Втім, бути такими собі плюшкиними теж не варто. Якщо у вас є щось зайве, ми радимо вам куди це можна віддати. Так, ось дивіться, варіант перший. Волонтерська ініціатива «Центр гостинності», вона збирає одяг різних розмірів, а також туди можна віддавати непотрібний посуд. Так, черкаський пансіонат, також опікується, який опікується долею людей похилого віку. Сюди можна приносити будь-які речі для літніх людей, теплий одяг, засоби гігієни і навіть старі тумбочки, ліжка і спа, і стільці. Так, і у Черкаському обласному центрі соціальної реабілітації дітей також можна приносити непотрібні речі. Ну а далі ми хочемо передати слово нашим колегам із відділу новин. Доброго ранку, сьогодні 7 березня, до вашої уваги новини. З 1 березня стартувала весняна призовна кампанія. В області на строкову військову службу призвуть майже 600 чоловіків. Це юнаки віком від 20 до 27 років, які не мають медичних протипоказань чи відстрочок. Усі військовозобов'язані з початку призову повинні з'явитися до спеціальних комісій. Тему продовжить Ірина Філенко. Усі військовозобов'язані з початку призову повинні з'явитися до спеціальних призовних комісій для визначення їхньої придатності. Медичні комісії уже працюють і загалом призовників обстежить семеро лікарів. Якщо призовник не з'явиться до військомату, то нестиме адміністративну та кримінальну відповідальність. 10-денний термін призовник повинен прибути до військового комісаріату, якщо йому повістка не прийшла, прийти і з'ясувати, потрібен він чи ні. Якщо медична комісія визначила призовника як непридатного чи обмежено придатного до військової служби, то він звільняється від її виконання. Також військовий обов'язок можуть відтермінувати. Які підстави для того, щоб не призивати громадянина на військову службу? Основне – це навчання, як правило. Ну і є сімейні обставини – це наявність дитини до 3 років або 2 дітей. Також надає право на відстрочку. Якщо 2 дітей, то він взагалі звільняється від призову. Якщо у нього
хтось з батьків або братів при службі в армії, в період служби в армії загинув, також він уже не підлягає призову. За словами заступника обласного військового комісара полковника Ігоря Яшкіна, 350 осіб призвуть до Збройних сил України, 150 – до Національної гвардії. Здійснюватимуть набір до Державної прикордонної служби та спеціальної служби транспорту. Хлопці служитимуть у військових частинах по всій території України і їх до АТО не залучатимуть. Ірина Філенко, Томас Горозія. Новини. До Дня українського добровольця, який вдруге відзначатимуть цього року, 14 березня, у Черкасах запланований показ документальної стрічки та виставки світлин і портретів воїнів, зокрема, і загиблих на Сході. Встановлену пам'ятну дату, аби вшанувати мужність і героїзм захисників України та привернути увагу до учасників добровольчих формувань. Так, 13 березня о 16-й у обласному художньому музеї відкриється виставка світлин Олеся Кромпляса під назвою «Промка». Її автор відзняв промзону Авдіївки та бійців, які там перебували. А 14 березня о 14-й годині у кінотеатрі «Україна» відбудеться зустріч із бійцями-добровольцями. А ще тут демонструватимуть виставку портретів загиблих на Сході бійців із Черкас та воїнів, які повернулися додому. Опісля учасників чекає перегляд документального фільму «Війна химер». Це історія про війну, кохання та смерть. Черкаські художники у вінок шани Великому Кобзареві. У Черкасах відкрили щорічну виставку у музеї Кобзаря. Захід приурочили до 204-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка. Роботи презентували понад 40 митців із усієї області. Мистецьке обличчя Черкащини бачила Наталія Кулик. Поціновувачі творів мистецтва та таланту видатного земляка Тараса Шевченка зібралися у стінах музею, аби вкотре вшанувати письменника та продемонструвати своє бачення творчості Кобзаря його постаті. Це і народні художники, і заслужені художники, і самодіяльні роботи є. І приємно, що молодих митців теж показуємо роботи, роботи шевченківської тематики. Це не обов'язково має бути портрет Шевченка, це, власне, бачення кожного митця в постаті Шевченка і значимості її для нас, для українців. Щороку експозиція стає все більш цікавою та багатогранною, говорить художник Іван Фізер. Каже, постать Кобзаря та його самобутня спадщина заворожує та надихає. Цьогоріч митець презентує три полотна. В цьому процесі треба бути постійно працювати. Справа в тому, що добро і зло або чорне і біле існує у світі поріб, так? Але за тими кроми, отак, за мікро, треба боротися кожен день. І якщо ми забудемо на день-два про Шевченка, про нашу історію, про Богдана Хмельницького, про нашу звитягу, про наше слово, от, і завтра будемо пожинати Художниця Тетяна Куліш презентує на виставці роботу під назвою «Передчуття». Створила полотно жінка за одну ніч. Пояснити прояви свого натхнення не може. Втім, результатом задоволена. Якісь дуже тривожні такі, знаєте, передчуття за Україну. Вони мене просто мучили, тривожили. Я не могла не зробити її. Тобто це вийшло все спонтанно, але, можливо, вона і не оформлена, чи не без рами, тому що вона от буквально, як кажуть, гаряча. Проект черкаських митців та співробітників музею Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка триває із 2008 року. Цієї весни експозиція діятиме до 9 березня. Дуже подобається і наповнення, і тематика, і кольори. І в наш час, коли дуже важко жити, то, мабуть, все-таки такі люди і художники, дякуючи їм, приходиш і трохи надихаєшся на майбутнє, на якісь добрі справи. І віриш у майбутнє, що все буде добре. Результатом співпраці авторів є художній каталог. Щоправда, останні два роки видання не виходить через нестачу фінансування. Наталія Кулик, Олександр Кулик. Новини. Це не всі новини. Більше про події цього дня дивіться у наступних випусках новин, зокрема о 13:30. Їх розкаже вам моя колега Наталія Майборда. А я ж бажаю вам гарного та вдалого дня.
Доброго раночку, наші любі телеглядачі. Ми працюємо для вас у прямому ефірі. Сподіваємося, що ви вже прокинулись, що ви бадьорі, щасливі і готові до сприйняття нового дня. Так, я нагадую, що сьогодні середа, 7 березня, ми з Галою підготували для вас анонси цікавих подій, котрі відбудуться у Черкасах цього дня. Так, тож у міському будинку культури імені Івана Кулика сьогодні о 17:00 відбудеться святковий концерт під назвою «Вітаємо жінок Черкас». Вхід вільний, тож ви можете приходити сьогодні на це прекрасне дійство і вже налаштовувати себе на такий передсвятковий настрій. Так, а ось у обласній філармонії о 19:00 розпочнеться вистава під такою цікавою назвою «Спокуса». Це історія про чоловіків, котрі демонструють непорушну чоловічу дружбу, якій, здавалося б, все по плечу. Втім, в їхні такі міцні ланцюги товаришування вриваються от така тендітна, ніжна і водночас хитра пані. Так, закручений сюжет, так, цікавий. Що ж, ми продовжуємо далі і хочемо проанонсувати для вас наступне дійство, яке відбудеться вже завтра, для того, аби ви знали, як планувати свій святковий день. Я нагадаю вам, що завтра 8 березня. Чоловіки, це якщо ви раптом забули. Поспішайте дівчатам купувати цікаві подарунки. І хочу сказати про те, що відбудуться у нас міські автомобільні змагання. Називаються вони «Жіночі старти». Це такі святкові перегони виключно для водійок, для черкаських водіїв. Чоловіки можуть бути лише штурманами або ж вболівальниками. Так, ну взагалі подія розпочнеться о 13:00 на Хрещатику між вулицями Байди Вишневецького та Дашкевича. І для участі потрібно авто, водійське посвідчення та, звичайно ж, хороший настрій. Також це така чудова можливість перевірити власну водійську майстерність та отримати навіть подарунки. Тож, леді, наважитесь перевіряти свої вміння. Класно, скільки усіляких цікавих подій відбудеться у Черкасах. Ну а далі, для того, аби ваш настрій сьогодні був надзвичайно хорошим, пропонуємо подивитися, яким же буде прогноз погоди. За прогнозами черкаських синоптиків, у середу 7 березня температура повітря по області вночі від 0 до мінус 5 градусів, вдень від 0 до 5 градусів із позначкою плюс. У Черкасах вночі від 3 до 5 градусів морозу, вдень від 2 до 4 градусів тепла. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Хмарно, вночі мокрий сніг та дощ, вдень невеликий дощ. Вночі місцями по області туман, ожеледь, на дорогах ожеледиться. Атмосферний тиск у межах норми, наступної доби дещо знизиться. Відносна вологість повітря залишатиметься високою. За прогнозом синоптиків, до Черкащини наближаються атмосферні фронти із заходу. Проходження теплого фронту очікується вже найближчої ночі. Опади у вигляді мокрого снігу та дощу зумовлять в окремих районах відкладення ожеледі. Надходження теплого повітря викличе утворення туманів. Вдень температура підвищиться, пройде невеликий дощ. На початку сніготанення можливі накопичення та стояння талих вод на окремих ділянках доріг та вулиць, що ускладнюватиме рух транспорту, пересування людей. Внаслідок значного накопичення снігу на дахах будинків та спорудах є небезпека травмувань людей, пошкодження машин бурульками та льодяно-сніговими масами. Будьте обережні. На річках області відбуватиметься поступове послаблення льодового покриву. Виходити на лід дуже небезпечно. Доброго-доброго раночку, наші любі телеглядачі. Я нагадую, що наш ранковий прямий ефір триває. Прокидайтеся разом з нами. Ми сьогодні говорили на таку дуже цікаву тему. Ми давали другий шанс речам. Презентували вам кілька організацій благодійних, куди можете віддати будь-що, чи то меблі, чи то одяг, чи то навіть посуд, чи іграшки. Але, Вікторія, ми ще забули з тобою поговорити про одну організацію таку, куди можна віддати непотрібні теплі речі. Цікаво, яку ту організацію ми пропустили? А це підказка тобі, твої вухаті та хвостаті. Ага, притулок. Так, звісно.
у наш черкаський притулок, тому що зараз прохолодно і деякі собачки, котики, вони насправді потребують, знаєте, того тепла, тому рекомендуємо вам відвозити речі саме туди. Так, їм потрібні не тільки речі, а й старі якісь непотрібні вам миски, бажано, ну, такі металеві, алюмінієві. І, Галь, взагалі, ти маєш рацію, любі телеглядачі, якщо біля вашого будинку мешкають теж такі безпритульні тварини, зробіть для них таке тепле місце з ваших старих речей, вони там будуть грітися і будуть вам дуже вдячні. Так, насправді, хоча і березень, але щось він якийсь трошки морозний, сьогодні ось іде чи то дощ, якась мрячка певна така, тож... Таке тепле, комфортне місце для тварин буде саме те, що треба. До речі, наша колега перейнялася темою взагалі безпритульних тварин і вирушила у такий той згадуваний вище нами притулок. Тож просто зараз пропонуємо подивитися її сюжет. Єдиний у Черкасах комунальний притулок для тварин відкрито завдяки волонтерам зоозахисної організації «Друг». Безпритульні, зраджені і понівечені дойлою чотирилапі мають другий шанс на щасливе життя. Зараз тут мешкають 250-300 вухатих та хвостатих, а доглядають за ними всього 12 волонтерів. Всего в друге сейчас прибывает 12 человек официально. Воскресная смена складывается из 5-7 человек. То есть это зависит от того, кто может приехать в выходные, кто не может. Плюс воскресенье у нас день посещения. Мы стараемся привлекать новых людей сюда, чтобы они больше узнавали о зоозащите. Приходят новые волонтеры, они гуляют с собачками, тоже нам помогают с ежедневными делами. Вычесать собачку, подстричь, может убрать вольер. Звичайно, у притулку, окрім волонтерів, працюють інші люди. Проте впоратися із великою кількістю дзвінків щодо збитих, поранених чи залишених тварин просто нереально. К сожалению, конечно, такие звонки сейчас учащаются, особенно случаи, когда хозяева выбрасывают домашних животных. Это мы связываем с экономической ситуацией, которая сейчас есть в городе, с какими-то, может быть, стереотипами, но, к сожалению, такие звонки учащаются. Плюс на наш диспетчерский поступают большинство звонков, когда собака сбита, когда собака ранена, когда она агрессивна. То есть все такие собаки проходят через наш диспетчер. Коли на іншому кінці слухавки говорять, що побачили тварину, яка потребує допомоги, починає працювати механізм «Врятуй життя якомога швидше». Наш диспетчер связывается со службой отлова. На место выезжает служба отлова со специальным оборудованием. Если собака травмирована, ее потом после этого сразу везут в клинику, где после элементарных медицинских манипуляций, которые нужны собаке, она отдыхает некоторое время, потом ее везут в приют. Почему такая схема? К сожалению, у наших волонтеров нет никакого специального оборудования, чтобы забирать собаку. Собака, когда травмирована, ей больно. Она может быть агрессивна, она может быть кусаться, она может быть не социализирована. Поэтому такие случаи должны проводиться только службой отлова, а не нашими волонтерами. Ви, певно, вже помітили, що у притулку проживають лише собаки і немає жодного муркутуна. На жаль, їх доля теж не милує. Коли знаходять представників породи котячих, притулком для них стає дім якогось із волонтерів. Всі коти, які попадають к нам вдруг в нашу організацію, вони прибувають на домашніх передержках, тому що приюта для котів в місті нету в принципі. Поэтому, конечно, с котами ситуация посложнее, потому что мы все должны пускать их домой, а не всегда есть условия, допустим, уже живет один или два животных у тебя дома, ты не имеешь возможности еще и третье бездомное пускать. Поэтому очень часто мы ищем домашние передержки для таких животных в интернете. Просто люди, которые иногда нам помогают, они тоже готовы брать животных временно к себе домой. Волонтерство – корисна, але водночас і складна справа, тому тут не буває лідерів і несерйозних людей. Кожен волонтер відповідально ставиться до своїх обов'язків. В плані фізичному, допустим, це дійсно тяжкий фізичний труд. Но вот когда мне говорят, что это как-то сложно, я, ну, это настолько уже важная и в то же время обыденная часть моей жизни, что я не представляю своего распорядка по-другому. То есть я знаю, что вот воскресенье я в приюте. То есть я могу приезжать сюда и в другие дни, если нужна какая-то помощь по бытовым делам. Я не вижу для себя это как сложность. Это, наоборот, для меня отдушина.
каждую неделю там я жду, что уже воскресенье, что я поеду к своим собакам. Можна видати навіть книгу історії про те, чому ці чотири лапи потрапляють до притулку. Щоразу різні, але і однакові у той же час. А ось ця прекрасна дама – це Судзуки. Її так назвали, тому що декілька років тому один із волонтерів друга знайшла її під машиною Судзуки. І тепер вона живе в притулку. Вона перехворіла декількома хворобами, коли була ще зовсім маленька, і осліпла. Але волонтери друг зробили все, аби вона зараз була така чудова, здорова і активна собака. За роки існування притулку і зоозахисної організації вдалося допомогти багатьом безпритульним тваринам. Цифри говорять самі за себе. Дом знайшли більше, мабуть, 7 тисяч животних. Це більше 7 точно. Плюс ми ведемо точну статистику стерилізації. Зараз стерилізовано около 3-4 тисяч животних. Прооперировано більше 500. То есть цифры приятные. Они говорят о том, что за несколько лет мы достигли очень больших каких-то изменений. Попри благородну справу і постійні стреси від того, як люди поводять себе з тваринами, бувають і інші стреси, наприклад, від скептичних осіб, яких часто чують волонтери-зоозахисники. Очень много, которые вот эти вот закиды нам делают, мол, у нас в стране людям есть нечего, а вы собачками занимаетесь. Вот по моему опыту такие люди, они ни людям, ни собакам не помогут. Они не понимают самого принципа волонтерства и самого принципа помощи кому-то. То есть я понимаю, что у всех разные взгляды. Я абсолютно четко понимаю, что не все хотят помогать животным. Но я искренне не понимаю людей, которые не помогают никому, и говорят нам, что мы делаем что-то неправильно. Когда ты начнешь что-то делать сам, то есть я считаю, что такие люди имеют право на конструктивную критику. Когда же ты сидишь дома на диване, смотришь телевизор или в интернете там пишешь нам комментарии, это абсолютно, то есть в такие моменты сложно становится, потому что ты стараешься как-то держаться, ты видишь, как меняются судьбы людей, но когда нету поддержки извне, иногда бывает сложно. Якщо добрі люди вирішують взяти тварину додому із притулку, недостатньо лише виявити бажання. У нас нету принципу просто, щоб животне із приюта попало в дом. Тобто нас інтересують в першу чергу, хороші ли умови. Ми завжди, от чоловік приходить, ми проводимо з ним бесіду. Був ли у вас до цього опит з животними? Готовы ли вы там, вы понимаете, что с животным нужно гулять, приділяти ему внимание и так далее. То есть с каждым человеком проходит индивидуальный разговор. Плюс мы рассказываем про особенности каждой собаки. То есть мы подбираем, мы не отдадим большую собаку в однокомнатную квартиру, потому что мы понимаем, что это не оптимальные условия для животного. То есть нам интересно, чтобы после вот всех вот этих сложностей, через которые прошло животное, оно наконец-то попало в любящий дом и наконец-то обрело своих хозяев, тех, которые ему нужны. Поэтому вот такая вот беседа, плюс мы берем всегда контактные данные людей. Потом, если это нужно, мы можем поехать в новый дом, проверить условия или попросить просто человека прислать какие-то фотографии, как там реабилитируется животное. Їх всього 12 – волонтерів-зоозахисників, які кожної неділі за будь-якої погоди і пори року проводять з безпритульними тваринами декілька годин на день. Наприклад, Леся Матвєєва приходить сюди уже 6-й рік. Розповідає нам, що її життя дуже змінилося завдяки волонтерству. Во многом помінялось. Приют, звісно, допомог мені вирости. Тобто я прийшла сюди, мені було 18 років. По суті, вот период моего взросления, он как раз, я из подростка превратилась во взрослого человека. И приют мне дал одно важное понимание, что в человеке самое важное – это милосердие. Если у тебя нет милосердия, я не могу, допустим, такого человека назвать там хорошим человеком. Это дало мне понять, насколько в жизни важную роль играет доброта. То есть до приюта, конечно, там я росла, я была там активным, интересным подростком, но именно тут, мне кажется, в зоозащите я поняла, то есть, что значит быть настоящим человеком. До
Доброго раночку, наші любі телеглядачі. В ефірі ранкова програма «Доброго ранку, Черкащина». І ми з Вікторією працюємо з вами просто у прямій трансляції. Сьогодні ми говорили про речі, про те, що їм потрібно давати друге життя. Але, ви знаєте, після перегляду ось цього сюжету, також хочеться давати і другий шанс тваринам. Так? Можна їх брати із притулку, можна не забувати про них. Якщо у вас немає такої можливості, то, звісно, віддавати їм якісь речі, якийсь корм або якісь там елементи посуду. Так, ну і оскільки сьогодні ми говоримо про старі речі, пропонуємо вам кілька таких цікавих ідей для інтер'єру. Ось, наприклад, на першому зображенні ми бачимо, так, от як із старого столу зробили такий, просто пофарбувавши, так, от що треба для такого столу гарного, щоб він вийшов, це просто його пофарбувати, поставити на стіл декілька таких гарних декорацій і вийде прекрасний стіл. Так, не треба викидати його. Не треба, так, насправді, якщо у вас все справне, якщо потрібно лише зробити косметичні такі моменти, класна сучасна фарба і все. Ви вже в моді, у вас вже новий класний інтер'єр. Поїхали далі, надихати вас на те, як із старих речей можна зробити нові. Все, що вам потрібно, це просто фантазія. Ми з Вікторією зараз спробуємо вас надихнути на це. Ось, подивіться. Так, тут просто домалювали такі гарні, як це правильно? Орнаменти, орнамент. Певне, так, візерунки трошки змінили, а гра кольорів. Здавалося, просто біле, а тут гра кольорів, трошки біле, додали незвичайного дизайну. І подивіться, який стильний комод. Так, і не треба купувати новий, можна просто домалювати, і він буде сучасним, і чудово буде, підійде для вашого інтер'єру. Поїхали далі. Так, тут просто замінили ручки, так, і теж пофарбували, і теж виглядає воно дуже так гарно. Так, до речі, колір вам потрібно підбирати під відтінки вашої оселі, під відтінки вашої кімнати, можливо, яскравіше, можливо, якісь такі пастельніші відтінки, тож імпровізуйте. І бачимо, якщо ручки також старі, якщо вони не підходять по стилю, усучасніть їх, зараз величезна просто колекція. Так, ну тут таке прям яскраве перевтілення. Так. Так, тут і пофарбували, і нашили спеціальні. От бачите, поцарапини, так от є, такі подряпини, то їх можна легко виправити, нашивши такий чохол. Так, це було, мабуть, місце, де кіт точив нігті свої, а тепер все, немає в нього такої можливості. І із ретро-стільця вийшов сучасний стілець. Так, я думаю, кіт подумав, ані, мені так жалко його царапати, таку красу. Не буду. Що ж, поїхали далі, подивіться, такий старезний стіл, здавалося б, йому точно зараз шлях до смітничка, але ж ні. Господарі, подивіться, як майстерно перевтілили. Взагалі дуже так гарно і воно підійде до будь-якого інтер'єру. Так, універсальний колір. Ось, взагалі, шафка абсолютно нова. Так, дуже гарно зроблено, такий і орнамент теж придумали, ну і такий теж підійде до всього, особливо до таких білих, рожевих. Для дівчаток, тонів, для дівчаток у кімнату. А ось нереально, здавалося. Кардинальне перехід. Кардинальне, подивіться, стара шафа, не потрібна. А подивіться, яку міні-кухню тут зробили. Дуже класно, дуже. Я навіть не уявляю, скільки знадобилося часу, щоб створити таку красу. Так, потрібно мати не тільки ідеї, але й людину, яка вам допоможе це перевтілити. Так, ось тут із шафки зробили навіть кровать, ліжко. Так, ліжко. І ще ось внизу є спеціальні такі шухлядки. Так, що ж, Вікторія, ми запропонували нашим телеглядачам кілька цікавих варіантів, і є у нас постійна рубрика «Слово дня». Пропоную зараз визначити, мовою яких нацменшин треба говорити слово «речі». Так, я з тобою погоджуюся, і давай розпочнемо. Так, і мовою черкаських нацменшин сказати речі. Ось, наприклад, італійською це лунає як «коза», німецькою як «діно». А білоруською як речі, а ось польською жето. Таким був наш сьогоднішній ефір про старі речі. Ми з вами прощаємося і побачимось завтра. Бувайте! Одна земля під ногами. Одне таксі, одна пісня, один опівнічний дзвінок. І все, що станеться з нами,
не описати словами цю магію і цей зв'язок. Така романтика, і є хвилини, що варті усього людського життя. Така романтика, у грудях б'ється на виліт моя 30-та весна. Хочеться далі йти. Пісні обличчя по колу, і так важливо, що десь вдалині в мене досі є ти. Така романтика, і є хвилини, що варті усього людського життя. Sure.